Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину буду працювати у цій студії я. І одразу хочу представити гостя цієї години у нашій студії. Це Андрій Солодько, аналітик з міграційної політики Центру CEDOS. Я вас вітаю. Добрий день. Одразу хочу сказати, що тема нашої розмови наступна – у пошуках кращого життя. Так і назвали ми цю тему. Що спонукало нашу редакцію, аби підняти цю тему в ефірі телеканалу АТР? Це, звісно, ситуація з тією вчителькою нашумівшою, яка ця новина розлетілася просто по Фейсбуку. Вчителька, яка поїхала на заробітки до Лондону. Почну з такого інфоприводу. Заслужений учитель України, переможець всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016» у номінації «Іноземна мова» Віолетта Македон покинула Україну і вже 2 місяці мешкає у Великій Британії. Зараз Віолетта зупинилась в одній з лондонських родин, в якій вона доглядає за дідусем. Британська родина задоволена, що 80-річним пенсіонером опікується така поважна, молода пані українка, яка досконало знає англійську. Одразу хочу сказати, що саме пані Віолетта у своєму Фейсбуці вже попросила журналістів не піднімати цю тему. Але хочу сказати, що ми не будемо саме Віолетти торкатися, але хочу сказати, що насправді ця тема підняла неабиякого резонансу, і ми цю тему спостерігаємо вже дуже і дуже давно, що Україну покидають, їдуть на заробітки. Отож, перше, з чого хотів почати, це попросити вас підняти таку статистику взагалі. Чи відома зараз кількість людей, які емігрували з України, і, можливо, порівняти цю статистику з попередніми роками? Ну, от статистика загалом відома. На жаль, невідомо, скільки саме виїжджає, наприклад, вчителів чи лікарів з України. Це невідомо, а загалом відомо. І Держстат, і Світовий банк, він надає приблизно однакові цифри. Там різні методики підрахунку, тому вони, зокрема, дають цифру 5 мільйонів, але 5 мільйонів – це включаючи тих, хто, маючи право на громадянство України, в 91-му році не вернувся в Україну. Так, якщо відкинути цих людей, то залишиться приблизно 2 мільйони. Це ті, хто на заробітках перебуває за кордоном. Ну, там треба ще мати на увазі, що це маятникова міграція, вони їдуть, вертаються. Тобто ми можемо говорити приблизно десь про 1,5 мільйона, можливо, трошки більше, хто постійно проживає за кордоном. Ну от, якщо брати Західну Україну, то, зокрема, я особисто був в Тернопільській області, і там це нормально для сел, для мешканців цього села у будні їздити на заробітки до сусідніх країн, а на вихідних просто приїжджати і просто відпочивати. Тобто у них робота вже, зокрема, там. Це ненормально, я вважаю. Ну, потрібно розуміти, що це така зараз реальність, яка вона спричинилася тим, що, по-перше, в нас низькі зарплати в Україні, і немає справді роботи доброоплачуваної. І це спонукає людей шукати. І якщо порівняти з попередніми роками, які до 2014 року були до конфлікту на Сході і окупації Криму, то ми бачимо, що змінилася карта для міграції. Якщо раніше країною номер 1 була Росія, то зараз це Польща. Це пов'язано з тим, що, по-перше, і російський рубль, він знецінився порівняно до того ж злотого, до євро. І також людям менше хочеться їхати в Росію, тому що є певні ризики політичні, там бути заарештованим, чи якісь буде дискримінація, певно, тебе буде ставитись. І простіше виїхати зараз в Західну Європу, краще заробити. І ми бачимо, що, в принципі, якщо подивитися на карту України, то оця трудова міграція на Захід, вона поступово вже захопила і центр, тобто більшість населення з центральної України, з північної їде на Захід працювати в Європу. Чи єдина причина, що немає роботи і маленькі зарплати? Причина не єдина, звичайно, це якийсь є комплекс причин. Наприклад, навіть якщо взяти цю вчительку, то тут дуже погано, насправді, що ми якось її намагаємось в це Фейсбук-ком'юніті звинуватити, що вона поїхала, стигматизація. Ні, її звинувати ніхто. Її просто, я певен, що її всі розуміють. Так, її всі розуміють, але все рівно були якісь там ці заклики зрада. Напевно, перше, вона знала англійську. Можливо, Британія – це не окрема система працевлаштування, тобто не можеш, треба окрему візу. Можливо, на які вже були контакти. Це все спонукає, можливо, якийсь попередній досвід її чи родичів. Це все спонукає їхати в певну країну, тобто це не обов'язково відсутність роботи. Це дуже часто якийсь особистий попередній досвід, знайомі, щось таке.
Чи може чи може бути таке, що безвіз став причиною такої от статистики? Ну, причиною хто став, вибачте? Маю на увазі, що причина того, що люди емігрують, покидають Україну, чи може це стати причиною тому безвіз, тобто вільний доступ до Європи? Ну, дивіться, були заміри щодо того. По-перше, перед тим, як ввести безвіз, були переговори з ЄС, і вони намагалися убезпечити себе від якихось міграційних ризиків, що українці почнуть виїжджати. І для цього було там посилено саму безпеку на кордоні. Це ж саме просте, що ми бачимо, це біометрика, яка дозволяє контролювати переміщення, але також вони уніфікували бази українську і європейську, саму безпеку на самому кордоні підсилили. Але потім також був моніторинг, і статистика показує, що насправді не збільшилась кількість нелегалів, збільшилась кількість тих, хто їде працювати, але дані економічні показують, що Європа сама зацікавлена в цьому, в першу чергу Польща, і Польща навіть зробила те, що не потрібно якоїсь окремої трудової візи. Да? Ти можеш просто по безвіз приїхати в Польщу, якщо ти маєш запрошення від роботодавця, тебе на кордоні пропускають і ти працюєш. Тому ми бачимо, і це і Євростат показує, що економіка, особливо Східної Європи, східної частини ЄС, вона потребує українських заробітчан, тому що відповідно з тих країн всі виїхали або в Британію, або в Західну Європу. В такій ситуації бачать і позитив, і мінус. Мінус, звісно, той, що люди покидають Україну, тому що тут немає роботи і належної зарплати. А інші кажуть, що українці там заробляють і везуть ці гроші з Європи сюди. Як ви до цього ставитесь? Я б сказав би, що я швидше бачу позитив. Чому я бачу позитив? Тому що, по-перше, треба це зрозуміти, що це нормальне явище, це не тільки Україна. Це ми бачимо в західній півкулі це Мексика, на сході це Філіппіни, одна з країн найбільших донорів мігрантів. І Україна, вона є частиною цих глобальних трендів трудової міграції. І, по-перше, це гроші. Гроші немалі, це десь близько 3 мільярдів євро щороку в бюджет України. Це тільки офіційними каналами переданий, тобто через якісь перерахунки. А ще є ці бусики, які їм передають гроші. Плюс це десь 100 мільйонів товарами. Зазвичай це якісь товари споживання, можливо, побутова техніка, одяг, можливо, пральні порошки, гігієнічні засоби. Потім вони дуже часто навіть і перепродаються, це вже питання інше, там не сплачуються податки, контрабанда, про це є окремі статті, але тим не менше. І крім того, це досвід. І дуже часто українці там працюють здебільшого це будівництво. Потім йде 18% це якраз догляд за дітьми або за людьми похилого віку. Потім йде сільськогосподарський сектор, потім промисловість. В цих секторах вони здобувають певний досвід, і цей досвід можна перенести на Україну. І статистика показує дослідження, що іммігранти хотіли б інвестувати в Україну. Але, на жаль, немає якоїсь співпраці з розумінням, можливо, в Міністерстві економіки на рівні держави, що потрібно якісь стимулювати їх, інвестувати. І вони готові інвестувати в першу чергу в якусь ком'юніті, де вони живуть. Це можуть бути від самого простого, якісь, можливо, поставити кращі вікна в школі в себе в селі, до якихось справді підприємств, які могли б потім виробляти продукти, відповідно піднімати економіку цієї громади, і люди вже не виїжджали. Тому тут швидше позитивне явище. Я перед ефіром трошки підготувався і хочу попросити режисерів, аби вони вивели у поле вікно сайт. Просто звичайний Google, вбиваєш робота в Європі, і ось бачимо один з сайтів, пропонується робота. Прибиральниця 9 футів на годину. Зараз 9 футів по курсу до гривні – це 316 гривень. 316 гривень за годину ми помножуємо на 8 годин робочих. У Європі зараз 8 годин, так? На 8 годин робочих. В день це 2528 гривень. Тепер помножуємо на 5 робочих днів за тиждень. Це ми за тиждень маємо 12 640 гривень. І помножуємо, скільки? 20 робочих днів, візьмемо. Помножити ще на 4. Ми виходимо у заробітну плату у 50 560 гривень. Прибиральниця у Європі. Тим часом
в Україні вчителька, будівельник, байдуже, ну тобто приблизно це від 5 до 10 тисяч гривень. Да? Це якщо звичайні там чорнові роботи на будівництві або ще щось. Тобто фактично бачимо у 5 разів вищу зарплату. Враховуючи це, держава взагалі повинна щось зробити з цим, чи їй це не цікаво? І взагалі, от ви кажете, що вбачаєте у цьому плюс, але на державному рівні, ну, я би сказав, це трошки соромно, коли люди покидають Україну. Тому що тут немає ані роботи, ані грошей. Це соромно, і от опитування, зокрема, мігрантів показує, що вони готові. Ну, це стосується мігрантів Польщі, де там менша зарплата. В Польщі в середньому отримують десь 700-800 доларів на місяць. Українські мігранти, вони готові були б вернутися в Україну, якби тут заробляли десь 15 тисяч гривень на місяць. Тобто це менша сума, звичайно, ніж прибиральниця в Західній Європі, але тим не менше це досить високі гроші, висока сума для некваліфікованої роботи. І ну, реальність така, що держава зараз не може забезпечити цей рівень заробітної плати, тому його може забезпечити приватний сектор, який буде інвестувати, відкривати підприємства. От, ну, дуже часто наводять ці приклади відкриття підприємств в Західній Україні, де роблять, здається, кабелі для автомобілів. Ну, тобто там досить високий рівень оплати праці. І ну, завдання держави, я вважаю, що боротися якраз з корупцією, створювати економічні умови для розвитку приватних ініціатив. І інвестиції ззовні, і інвестиції заробітчан. От знову ж таки, змінилася статистика, так, з попередніми роками? Тобто зараз більше? Чи зараз тоді? більше виїжджає. Взагалі, от неодноразово казали про забезпечення робочими місцями, відкриття підприємств. Скільки взагалі ще може тривати цей процес, коли врешті-решт вже трошки схаменеться така от статистика, і вона піде вже в мінус того, що люди я б сказав так, що він зараз, в принципі, от був такий скачок у 2015 році, коли гривня просіла дуже, і це спонукало людей виїжджати, бо це стало і набагато вигідніше. Зараз трохи вже коливання менші, і зараз ми бачимо, що на Сході зменшується кількість тих, хто виїжджає в Росію, збільшується в Польщу. Тобто відбувається певний перетік, і я думаю, що це, от, ну, ми на цій цифрі, напевно, до 2 мільйонів, які виїжджають працювати, і збережеться. Просто, можливо, напевно, будуть використовувати якісь, ну, далі на захід, інші країни, тому що не тільки Польща, зараз і Чехія потребує українських мігрантів, про це навіть була якась заява їхнього Міністерства зовнішніх справ, і Німеччина. І ми бачимо, що є попит, в принципі, українців виїзду за кордон, тому що вони не тільки от таким шляхом шляхом трудової міграції виїжджають, є і українські студенти, які виїжджають за кордон, також в Польщу збільшилось там, ну, в рази, зараз більше ніж 30 тисяч українських студентів в Польщі. Це ті, хто з великою ймовірністю не вернуться в Україну. Ну, інша там ситуація, що не ясно, яка в них буде робота в Польщі, бо вони таку якісну освіту там отримують. Але збільшується також ті, хто виїжджає за кордон вчитися, і також ті, хто просять притулок, як біженці. І що цікаво, що якщо відразу після конфлікту виїжджали здебільшого в Східну Європу, да, чи в Швецію часто, в Польщу, в Чехію, в Італію багато, тобто там, де є вже українці, і це швидше були люди, які справді там втікали від конфлікту. Зараз ми бачимо, якщо подивитися статистику, за останній рік всі країни Європи є от українські прохачі притулку. Навіть, наприклад, в Ісландії 10 людей попросило минулого року притулок. Це швидше за все свідчить про те, що люди, ну, насправді їм не треба цей притулок. Якщо вона їде аж в Ісландію, вона просто от довго до цього готувалася, підшукувала можливості, ну, напевно, дивилася, які там є роботи, і виїхала з ціллю міграції, тому ми бачимо, що загалом кількість росте, а от немає вже таких скачків, як був ще 2 роки назад, ну, тобто приблизно в межах 2 мільйонів. Це... От маємо інформацію, що в Ізраїлі відкрили дуже багато, відкрили двері для українських будівельників, щоб вони там теж працювали. Чи багато до Ізраїлю виїжджає взагалі? Я от не знаю статистики, але також багато до Ізраїлю, тому що там також спростили систему працевлаштування і стабільно з кожного року, також, якщо ми говоримо про західну півкулю, росте кількість тих, хто подається на цю саму грін-карту.
От і українці також зараз є певна кількість збільшення тих, хто їде ще далі на Близький Схід в зону Перської затоки працювати. Тобто географія дуже розширюється. А якщо от все ж таки трошки ширше подивитись на цю проблему, то чим це взагалі може завершитись для України, як для держави, коли люди почнуть виїжджати, але вже не повертатись? Тому що, от, знову ж таки, беручи за приклад багатьох людей з Заходу, вони усі намагаються, Західної України маю на увазі, вони усі намагаються там працювати і врешті-решт там громадянство отримати, пас. Тобто їх головна мета – це все ж таки виїхати назавжди з України. Да, у нас от вони виїжджають назавжди здебільшого, і потім дітей ще забирають. І частина з них вертається пізніше, тому що з багатьма країнами, наприклад, з Італією, у нас підписані договори щодо пенсійного забезпечення. І, в принципі, якщо українці там певний період працюють, вони мають пенсію західноєвропейську, вони повертаються в Україну. Але статистики, немає, Держстат не веде цієї статистики. І чим це може, власне, які можуть негативні бути наслідки? По-перше, це пенсійне забезпечення. Якщо дуже багато виїжджає, там працюють, відповідно, де вони сплачують податки, і чим ми будемо платити пенсії нашому, наприклад, поколінню. Це перше. Друге, це нестача, звичайно, робочої сили в Україні, тому що поступово економіка росте, якщо вона буде швидше рости, будемо створюватися нові робочі місця, інвестиції. Дуже, насправді, зараз багато західноєвропейських компаній подумають, що перенести виробництво з тої ж самої Угорщини чи Польщі вже в Західну Україну, їм це вигідніше, тому що, відповідно, нижча вартість робочої сили. І не буде хватати робочих рук. І якщо ці українці не вернуться працювати на таку роботу, на той же завод, наприклад, робити пральні машини, то потрібно буде залучати якихось мігрантів ззовні. Українці, швидше все, не вернуться на таку роботу. Тому можна очікувати, що ці робочі місця будуть зайняті кимось іншим. Це, швидше за все, в першу чергу будуть ті, хто розмовляють розуміють, скажімо так, російську, і їм буде легко зрозуміти українську. Комунікувати. Так, це те, що ми бачимо зараз, наприклад, в Москві, де там з середньоазійських республік приїжджають. Те саме можемо бачити в Україні, якщо буде відповідний рівень оплати праці і потреби робочій силі. Тобто це будуть, можливо, вихідці з колишнього СССР. Можливо, також навіть і мігранти з більш екзотичних країн. Швидше за все, це такі країни, які ми маємо якісь певні вже зв'язки. Ми бачимо, що дуже багато є студентів, наприклад, з Анголи, з Північної Африки. Тобто це країни, з якими Радянський Союз в свій час мав певні відносини теплі, і, відповідно, їх зараз вчаться як студенти. Але якщо буде можливість працювати, то багато з них би залишалося. І ми будемо бачити, це буде змінити насправді структуру суспільства. Ми бачимо, що буде більше мігрантів, іноземців. Це і добре, тому що українці будуть більш відкриті, вони щось знають нове. Але дуже часто, особливо в Східній Європі, це радикалізує суспільство, несприйняття мігрантів. Це ми бачимо на прикладі цих Східної Європи і, наприклад, сирійців, які зараз приїхали, і як їх зустрічають в тій же Угорщині чи Польщі. Ось видання «Подробності.UA» пише, що населення України до 2050 року може зменшитись до 5,5 мільйонів людей. Можливо таке? Нас залишиться, так? 5,5. Уменшиться на 5,5. На 5. Да. Тобто не залишиться. Це вони відраховують за сьогоднішню ситуацію. Так, ми ж не знаємо, як буде наступного року. Це навіть вони не самі рахують. Є дані ООН, які говорять, що в принципі десь до 30 мільйонів можемо зменшитися. Це реальні цифри, і проблема в тому, що ми зменшимося за рахунок народжуваності, за рахунок того, що виїжджають якраз молодші, а залишаться старші, і це буде якраз ця проблема з пенсійним забезпеченням. Вона дуже гостро стане, тому потрібно вже думати зараз. І при такій кількості населення, якщо вона зменшиться, то це нереально, щоб українська економіка працювала. В будь-якому випадку прийдеться залучати щось ззовні. Президент Порошенко неодноразово наголошував на тому, що треба йти до того, аби до нас люди приїжджали, а не наші від'їжджали, їхали з країни. Який ви зараз, як стримати молодь взагалі зараз?
Молодь можна стримати, ну, по-перше, якісною освітою. Потрібно, щоб молодь навчалася тут, і для цього потрібно підвищувати якість освіти в Україні, вищої освіти. Бо середня освіта, вона, проблема в тому, що українці не виїжджають вчитися здебільшого в школи, там, в Польщу чи ще кудись. А от якраз університети вони покидають, і в Польщу десь 32 тисячі приблизно студентів. Також в Німеччині дуже багато в Франції. І це люди, які швидше за все не вернуться. Якби їм забезпечити якісну освіту в Україні, вони б інвестували потім свій людський капітал в економіку. Це перше. Друге, це, звичайно, робота. І потрібно, от зараз ми вже з цього трохи відходимо, але відходимо швидше через економічну кризу. Немає цього столицецентризму, коли хороша робота була лише в Києві. Зараз ми бачимо, що є особливо креативний клас, в першу чергу програмісти, є Харків, Дніпропетровськ, Львів. Також потрібно ліквідувати перешкоди, які існують, тому що ці ж програмісти дуже часто скаржаться, що в них є проблеми з отриманням грошей з-за кордону, які вони заробили, наприклад, в США, тому що вже 3 роки Нацбанк не може легалізувати той самий PayPal, яким користуються в світі. Тому варто економіку робити, децентралізувати, робити більш відкритою, використовувати ці можливості, які дає глобалізація. Тобто проблема набагато ширша, аніж просто дати робочі місця. Проблема набагато ширша. І потрібно працювати з суспільством українським, тому що ми не ділимося швидше за все від цього факту, що нам прийдеться приймати якихось мігрантів, а рівень нетерпимості у нас досить високий. І потрібно починати це з шкіл, розказувати, що є різні люди, є різні релігійні вчення, є люди різних орієнтацій, і щоб підвищувати цю терпімість, тому що щоб коли вже людина буде зрілою, вона до цього була готова. Можливо, проблема ще й полягає в нестабільності гривні, ось ці постійні стрибки курсу, тому що, як показує практика, у нас усе, що нас оточує, це не українське виробництво, а це виробництво безпосередньо Європи, Америки і так далі. Тобто навіть банально планшет, телефон мобільний – це все не українського виробництва. Можливо, якось українське саме безпосередньо виробництво, інвестиції якісь. Навіть беручи за увагу новина, яка сьогодні поширилась в мережі по всьому світу, Ілон Маск презентував новий електрокар, першу в світі вантажівку електричну, так? І у нас, я знаю, особисто дуже спілкувався багато з викладачами, з науковцями з політехнічного інституту, у яких вже є купа ідей на створення якогось такого українського, 100% українського продукту, який може розійтися по всьому світу. Але це блокують. Чому? І здається, десь півроку назад ще Гройсман написав твіт, запросив Ілона Маска в Україну робити Тесли, але Ілон Маск не приїхав, тому що, по-перше, дуже високий рівень корупції, непрозорості і всьому тому подібне, і справді є якісь ідеї, якісь винаходи, але треба починати з того, що в нас дуже велика проблема з плагіатом і захистом інтелектуальної власності. І ці, скажімо так, ноги всієї проблеми, вони ростуть ще з освіти, тому що ми бачимо плагіат в дисертаціях, в кандидатських, є політиків, які не йшли. За це немає відповідальності і потрібно працювати з цим, тому що люди дуже часто крадуть чужі ідеї. І є навіть окремо я читав про те, як певні наближені до політиків, вони реєструють інтелектуальну власність, наприклад, на якісь винаходи державних установ. Це був випадок про академію, здається, медичну, Шупика, щось таке. Тобто за рахунок держави був розроблений такий винахід, але він зареєстрований на певну фізичну приватну особу, яка отримує роялті з цього. Таке саме, до речі, було з випуском дипломів, наприклад, про вищу освіту. На одного з колишніх міністрів освіти було зареєстровано інтелектуальну власність на диплом, тобто з кожного випускник університету він мав якісь там роялті. Тому це перше, що потрібно, це захистити інтелектуальну власність. По-друге, немає ніяких державних програм
щодо стимулювання цих інвестицій в високі технології, немає, не можна взяти кредит, наприклад. Да? Тому, а натомість є західні країни, які пропонують це, які пропонують профінансувати дослідження, наприклад, в лабораторії. Дуже часто запрошують якихось викладачів свої дослідження розвивати в їхніх університетах, звичайно, що потім, якщо викладач виїхав десь в Гамбург щось досліджувати, то він там і залишиться швидше за все, тому що в нього є можливість. Тому треба інвестувати в науку, в першу чергу, ну і в хороші університети. Ну от вислів такий пригадується: риба гнет з голови. От чи можна тут таку паралель провести, що все ж таки це є незацікавленість наших депутатів, там, зокрема президента, уряду, я не знаю кого, ну, вищих чинів, можна сказати. Це, можливо, не те, що не зацікавленість, я б сказав би, да, що проблема вона більш така глобальна і структурна, тобто є проблеми і в першу чергу на горі, тому що вони не дають ніяких вирішень і самі показують дуже поганий приклад. Але з іншої сторони ініціативи, дуже бракує ініціатив низових. Дуже часто. Ну і це в нас в Україні, напевно, ще не розвинено. На самому навіть простому, якась на рівні дуже часто будинку, наприклад, де є там 50 квартир, немає ініціативи, щоб створити ОСББ, самому обслуговувати свій будинок, не знаю, укладати договори, шукати кращого постачальника. Напевно, з простого варто починати, а потім вже з'являться більш потужні ініціативи, щоб створити якесь підприємство, об'єднатися. Хтось хороший розробник айтішних, хтось хороший інженер, створити щось, розвивати. А держава повинна просто допомагати і не заважати. Дуже про це часто говорять, що потрібно децентралізувати, прибрати бар'єри. Це, напевно, все-таки завдання держави. Ну, ось маємо інформацію, що тільки 2% українських науковців вважають, що їхня діяльність фінансується у достатній мірі. 55% заявили, що вода частково забезпечена, 35% сказали, що їхня діяльність взагалі не фінансується. Ось такі результати дослідження, проведеного у вересні цього року, наводить соціологічна група «Рейтинг». Як ви вважаєте, чи може Україна взагалі з такими темпами втратити науковців? Проблема в тому, що я думаю, що грошей насправді досить багато виділяється на науку. Проблема в тому, що вони виділяються дуже часто на інституції, які неефективні і не хочуть провести Міністерство освіти, зокрема, ревізію цих ефективності цих інституцій і ревізію взагалі того, що вони зробили, і їхніх завдань якихось. Дуже багато грошей виділяється в таку величезну структуру, як Академія наук. Чим займається Академія наук, які вона винаходи зробила там за останні роки, напевно, так, спитати на вулиці, ніхто не знає. Єдине, де ми можемо з ними там зіштовхнутися, це підручники для шкіл. Дуже часто пишуть якісь академіки, вони там їх друкують, і потім вони надходять в школи. Це єдине, чим Академія наук, напевно, може похвастатись. А це дуже потужна структура, яка отримує дуже великі гроші. І у нас є така проблема, що ці гроші було правильніше, напевно, розподіляти на якихось відкритих конкурсах, де могли приватні компанії ті ж самі, чи якісь окремі студенти, наприклад. І та ж сама Академія наук податися. Відповідно, якщо справді їхня пропозиція хороша, якась вона інноваційна, може потім в перспективі принести прибуток, чи будь-яким суперстартапом, то чому б ні? Чому б не дати гроші будь-кому? Тому я думаю, що потрібно в першу чергу почати з ревізії і перерозподілу цих грошей, тому що десь додатково ми зараз не знайдемо грошей. І Міністерство освіти досить багато зробило в плані міжнародної співпраці. Зараз ми приєдналися до «Горизонт 2020». Це за рахунок цієї програми українські вчені можуть подаватися на фінансування з ЄС. І вже є декілька прикладів, коли отримали фінансування на свої дослідження. І фінансування це досить велике, там йде мова про мільйони євро. Тому можливості є. Можливості є, але бажання поки що немає. Немає бажання і треба насправді вчитися, тому що також немає досвіду, а це
привикли, що є бюджет, да, Верховна Рада проголосувала і гроші прийшли. А тут все навпаки, повинна бути ініціатива від тебе. Треба погуглити, напевно, посидіти, знайти, написати заявку, подати. Заявку треба написати англійською мовою, швидше за все. Ну, да, цьому треба також вчитися, і ти сам цього не зробиш. Ну, от, зокрема, експерти у нашому ефірі попередньо, це от я згадав за економіку взагалі, то вони казали неодноразово, що Україна перетворюється, точніше не перетворюється, а йде з кожним кроком все ближче і ближче до сировинної економіки, а не до виробничої. От як ви вважаєте, якщо буде продовжуватись таким самим шляхом, до чого взагалі це може призвести? Це правда, що є такі тенденції. І от, трошки детальніше, в чому це проявляється саме? Ну, це, власне, так, в чому це проявляється? Дуже хороший приклад – це український ліс, да? Який, там весь час були ці дебати, чи варто заборонити експорт, чи не варто. Інші кричать, що варто заборонити, тому що ми можемо виготовляти меблі. От там Ікея вже обіцяла, що не відкрити завод у нас виготовляти стільці чи ще щось. Але чомусь, да, знову ж таки, Ікея не виготовляє стільці. Чому? Тому що вона просто купує ліс і з цього лісу виробляє ці стільці в Польщі, тому що тут не прозоро. І Україна, ну, показується статистика, да, і промислового, і аграрного виробництва показує, що ми не переробляємо сировину, а дуже часто просто експортуємо сировину. І це якраз оці сектори, треба дивитися, де Україна може зайняти свою нішу, і в ці сектори інвестувати, тому що приватний капітал він буде відкривати свої якісь підприємства, там, але держава повинна підтримувати також і там, де Україна сильна, це в першу чергу експорт сільськогосподарської продукції. І справді потрібно налагоджувати його переробництво. Але для цього, ну, зараз є ці певні квоти, які в рамках Східного партнерства Україна підписала з ЄС, і ми можемо експортувати, там особливо дуже багато курятини ми зараз експортуємо. Але ці квоти потрібно розширювати, але проблема в тому, що дуже часто українські продукти не відповідають якості європейської, особливо це стосується тваринництва і молока. Там дуже, ну, були такі історії про те, якщо досі там руками доять корову, що зараз це неможливо просто в Європі, то ніхто такого молока не продасть, не дасть ніяких сертифікатів, тому потрібно інвестувати знову ж таки в самий процес виробництва, але інвестувати це буде приватний капітал. Держава повинна створювати умови. Але от чому держава не створює умови? Ну, от, знаєте, по суті, от ви, зокрема, там на експерти інші в ефірах телеканалів розповідають, що ось є вихід, є можливість. Але чому ми спостерігаємо те, що, ну, таку от, я не знаю, чи можна це назвати бездіяльності. В чому камінь спотикання, так би мовити? Скажімо, потикання в корупційних якихось схемах? цих, в популізмі політиків. Ну, дуже нехороший приклад. Це, наприклад, оця зелена енергетика. Да? Ми говорили про Теслу. У нас є цей зелений тариф, з якого власна ідея, да? Якщо ти там виробляєш зелену енергію, то ти можеш отримувати якісь гроші. Компенсацію. Ну, а що ми бачимо? Дивіться, вчора було одне з інтернет-видання прилюднювало схему, да, хто має найбільший зиск з цієї компенсації, там здебільшого присутні депутати або якісь колишні урядовці. Весь час іде оцей переділ, вони нічого нового не створюють, весь час переділ пирога. Тобто був якийсь там енергетичний пиріг, половину отримував цей, половину цей, тепер вони трошки перетягнули на цю сторону. І ми бачимо, що насправді вже стала більш держава прозора, тобто не все так погано, з 2014 року багато змінилося. І навіть сьогодні чи вчора ЄС писав, що є значний прогрес в реформах, але треба швидше. Треба швидше, ну а щоб треба швидше, треба, щоб була більша, сильніша політична конкуренція, нові обличчя, знову ж таки, владі, і щоб було менш популізму, більш експертності, напевно, треба, щоб більше зверталися до даних, коли приймають рішення, обґрунтовували їх не якимись популістичними кроками, а потім результатом, який отримується. А от теж цікаво почути вашу думку. З якої країни можна брати приклад? Я ж певен, що ми не перша країна, яка стикається от з такою кризою, з такою проблемою.
Це стосується виробництва і еміграції, і так далі. Яку країну можна поставити приклад, щоб от побачити зараз до чого це зараз у них вийшло? Ну, да, якогось такого чистого прикладу немає, але найпопулярніше, я думаю, що от в плані міграції і те, що і площі, і населення, це Польща все-таки. І ми бачимо, що дуже найбільше зараз іноземців в Ірландії, в Великобританії, в Німеччині – це поляки. В Німеччині другі там йдуть після турків, але тим не менше. І звідти виїхали. Але тим не менше, Польща є однією з найдинамічніших економік ЄС в плані росту ВВП, і вона, здається, чи не єдина, в кого продовжував рости ВВП під час світової кризи. І чому це вдалося? Тому що, по-перше, звичайно, реформи, дуже глибокі, боротьба з корупцією, і Польща, вона, як показує статистика, вона дуже ефективно використовувала гроші і можливості, які надає ЄС. Вони інвестували в інфраструктуру і використали свої транзитні можливості, тому що це кордон, це транзит до Росії, торгівля, і Україна дуже подібна. Якщо нам потрібно справді інвестувати в інфраструктуру. Да. От зараз, до речі, про це Гройсман у середу презентував відеоролик, можливо, бачили, де сказав, що ось там повністю реконструйовані дороги, які дуже важливою є артерією для транзиту між країнами. От з такими темпами, як каже пан Гройсман, чи можемо ми очікувати і в подальшому розвиток і реально прибуток, якщо знову ж таки, навіть беручи приклад з Польщі? Такими темпами ні. Я читав якусь аналітичну статтю, де аналізувалися якраз темпи і сказали, що ті, хто був народжений в Україні до 2000-х років, ті вже за свого життя там не заживуть, як сьогодні живуть поляки. Тому темпи потрібно прискорювати, і це не тільки стосується доріг, якщо ми говоримо про інфраструктуру, це і стосується газотранспортної системи. Зараз там набагато все прозоріше, і ми бачимо, здається, позавчора була новина, що кількість транзиту газу російського найбільше за останні 7 років, здається. Це і стосується і портів, це і стосується використання річкового транспорту, який не використовується. А зараз є певні рухи в Міністерстві транспорту, вони підписують угоди, зокрема там з країнами, через які протікає Дунай, з країнами Чорноморського басейну, намагаються активувати ці транспортні коридори. Рух є, але знову ж таки це все дуже повільно, тому що чиїсь інтереси. І бюрократія дуже нас велика, тому що прийняти одне рішення на Кабміні потрібно з усіма міністерствами згодити, а завжди комусь щось не подобається, в того якісь інтереси. А скільки Польщі знадобилося часу, аби побороти таку корупцію? Знову ж таки, якщо ми беремо за приклад саме Польщу. Можна десь вважати, що років 15, десь від початку з 93-го до вступу там в ЄС. Через 15 років, в принципі, та ж сама аналітичні матеріали, про які я говорю, що через 15 років Україна могла б досягнути рівня Румунії чи Болгарії. Це набагато нижче, ніж Польща. Там і корупції більше, але тим не менше це вже щось. І, десь це такий на відрізок часу і треба орієнтуватися, тому що, наприклад, ті ж самі антикорупційні органи показує досвід східноєвропейських країн, що вони почали працювати ефективно через 10-12 років. І останнє питання, вже у нас хвилина лишається до кінця ефіру. Бачите, як ми з вами перейшли від еміграції до економіки узагальнено. Але можемо зробити висновок, що це між собою дуже плідно пов'язано. І от останнє питання до вас. Враховуючи ситуацію, яка нині панує в Україні, враховуючи досвід інших країн, зокрема ми з вами пригадали про Польщу, які ви можете прогнози, як експерт, дати Україні стосовно подальших років? Еміграція, робоча сила і так далі. Саме 30 секунд буквально у вас на відповідь. Я думаю, що Україна буде все-таки виїжджати за кордон. До цього треба нормально ставитись, тому що це плюси. І географія буде розширюватися, і що важливо, також буде зменшуватися вік тих, хто виїжджає. Якщо це в основному раніше було старше покоління, то на сьогодні середній вік українського заробітчана за кордоном – це 33 роки. Буде, напевно, ще далі молодшати. І це
така тривожна картинка, про це потрібно задуматися. Дякуємо дуже. Андрій Солодько, аналітик з міграційної політики центру «Цедос», був гостем цієї години у нашій студії. Хочу сказати, що вже за 15 хвилин я повернуся до цієї студії, будемо вже зустрічати нових гостей, оговорювати будемо конфлікт між НАЗК та НАБУ. Про все це поговоримо з вами більш детально, а прямо за 5 хвилин новини з Аману в ефірі телеканалу АТR. Залишайтесь з нами.